після відмовляння своїх батьків виїхати з-під обстрілів, а вони не зразу погоджувалися. В кого ще був такий досвід, поаплодуйте. Найцікавіші діалоги в моєму житті. Вас обстрілюють, треба виїжджати. А чого? Які ще аргументи, Антон? Які ще в тебе є аргументи, окрім ствольної артилерії? Дивіться, я села Приміського, це Нікопольський район Дніпропетровської області. І хто знає карту війни, розуміє, що в Нікополі жахлива ситуація, бо Нікополі район обстрілюють майже кожен день, бо захоплений енергодар. Лінія фронту – це, по суті, ріка. І ствольна артилерія працює, збити її неможливо, бо дуже близько. Плюс захоплена ЗАЕС, є ризик ядерного саботажу з боку росіян. Ну, як на мене, типу, ніби чимало причин захотіти виїхати з Нікополя. Якщо чесно, і до війни були причини. Ну, хоч на якийсь там час, на 2 тижні, до сина в гості в Київ заїхати, розумієте? Але мої батьки не такі, вони патріоти регіону, вони такі... Антон, ствольна артилерія? Ну так. Захоплена АЗС? Ну так, ну це з одної сторони, Антон. А з другої сторони, от, а собаку куди дівати? Па, ну, не, ну ми живемо в селі, можеш її просто відпустити, бо, типу, вона взагалі живе у нас на ланцюгу, у вольєрі все життя. Вона може нас і не любить. Ти не думав, що може дати шанс потусити останній раз? Я розумію, що це жорстоко по відношенню до тварин, але я звик, що в селах у нас зовсім інший вайб з тваринами. Тому що в селі це нормально, коли в тебе живе твій кіт, в тебе живе якийсь час, їсть, потім іде кудись гуляти і не вертається. А інший кіт приходить і тепер живе у тебе. Я кажу йому, киш, а він такий, ти не поняв. Тепер ти мене годуєш. Село – це таке величезне котяче Airbnb. Знаєте, вони просто такі ходять такі. А сьогодні тут. Попробуй меню, а що тут? Да, в нас коти в селі ходять отак чомусь, в менжинському. Такі. Ми дуже довго сперечалися про те, де безпечніше насправді буде. Я прям сперечався з батьками доволі гостро. Бо мене іноді бісили якісь аргументи, а деякі аргументи були дуже дивні. От умовно, ми раз з мамою сперечалися, вже так, знаєш, підвищені тони, і вона каже, Антон, ну от ти сам подумай, а якщо ми уїдемо, і нікуди возвращатися буде, то тоді що? А давай подумаємо, ма. А давай подумаємо, що може бути. Ну, мене взагалі мама, мене мама з Росії, тому ми з нею мало говоримо про політику, тому що вона... Не розбирається. Вона не якась там, не подумайте, вона не ватна, все окей. Просто для неї головне – це здоров'я. Здоров'я – це найголовніше. Зеленський, вибач, але моя мама – це здоров'я. Завжди. Батьків дуже своїх люблю, але продовжу. Дивіться. Я їх нарешті вмовив, вони погодились, тому що вже дуже близько вдарила ракета до села. Я вже почав прям погрожувати, кажу, мамо, я тебе, якщо що, поїду з силою заберу. А тата, ну він сильніший, хай сам, якщо що. Я їх вмовив, але далі була ще бабуся. Бабуся – це була задача з зірочкою. Тому що вона така казала мені, Антончик, ти розумієш, я відчуваю, що якщо я зараз в поїзді кудись поїду, я в тому поїзді помру, думаю, Боже, внесіть Оскар цій старій просто Титанік села Приміського. О, Господи, ба. Ну не помреш ти. Укрзалізниця не рай, звичайно, але не настільки, ну... Купе тільки схоже на труну, якщо розібратися. Там ну, все нормально. Купа людей каталась, не померло. Орландо Блум катався, не помер, все добре було. Джо Байден, він старший, блядь, ніж ти. Він не помер, коли їздив Укрзалізницею. Все добре було. Ну що таке? Та якщо ти помреш, тебе все одно провідниця розбуде. Все одно вона зайде. Так, Київ, через 2 години збираємося, що саморозумно. Вставай, давай, померла вона. Де рушник померла? Давай, на вокзалі помреш. Де? Де адреналін? Шприц, дайте сюди. Так, тебе 7 хвилин, де наволочка? Ну
Нарешті я вже вмовив всю родину, бабушку, тата. Ну, не всю, мене ще брат, він лишився там, але в безпечному регіоні, слава Богу. За Нікіту теж дуже переживаю, але він добре на безпечній відстані зі своєю родиною. Мої батьки погодились виїхати, бабуся приїхала в Київ. І я був дуже щасливий, що я переконав батьків, що я зміг їх перевезти в безпечне місце в Київ на початку осені минулого року. Геніальний план, Антон, геніальний план. Батьки ще мої приїхали, їм було трошки некомфортно в Києві, тому що вони не звикли взагалі подорожувати. Останні років, напевно, 30 мої батьки не подорожували. Наш максимум подорожі в селі – це ми фотошпалери переклеїли на кухні і такі. Ну, тепер Монако. Зараз Комаров приїде, світ на виборі, топ. Звернули. І дуже довго ми не виходили нікуди, бо батькам було якось не хотілося гуляти, чи я був зайнятий, але нарешті ми знайшли спільний час, вони погодились, пішли погуляти. Десь через місяць після приїзду взагалі ми зайшли, погуляли в парк Шевченка, де я навчався. Ну, я навчався, ви поняли, в Шевченка, не в парку, я навчався. Погуляли в парку Шевченка, на мосту Кличка в основному погуляли, пофоткалися там. І на наступний день, чи через два дні, дуже близько, після наших прогулянок, саме туди, де ми гуляли, в'їбали ракети російські. В парк Шевченка, міст Кличка. Я до батьків зайшов потім в гості, і вони такі: «Антончик, а ти любиш нас? Чи ти...» Хоча ракети прям дуже близько вдарили до міст, де ми фоткалися. У мене мама з Росії, я думаю, може, мітки малювали, я не бачив, що це. Це жарт, не переживайте, в мене мама супер. Але вона переживала, коли їхала в Київ, тому що вона казала: «Я ж рускоязична, я в магазин сама не пойду, мене ті київляні за русський уб'ють». Я говорю: «Ма, та якби ж». Мама, вибач, будь ласка. Заробляю гроші, як можу. Вона пішла, я кажу: «Ма, та все добре, не переживай, не такий, я не типу жорстокий, все окей». Вона пішла в магазин, телефонує, каже: «Антон, ти знаєш, я зря переживала, тут всі по-русски говорять». Думаю, блядь, кияни, ну будь ласка, ну зберіться. Хоч трошки дискомфорту створіть людям. Ну, не зовсім, але трошечки, щоб це було. За цей час, поки ми сперечалися, їхати чи ні, шукали компроміс, я вперше з батьками прям: «Батьки мої, вони навіть ніколи в житті не сварились переді мною, ми ніколи, здається, взагалі не...» І це була перша прям така, ну, такі гучні розмови. Я до цього не звик. І я через це років на 30 внутрішньо став старше, мені здається. Вже як дід, коротше, в родині. І мені здається, через це ми іноді міняємося ролями, що дуже з нижньої сторони виглядає. Бо ми, коли вони приїхали, ми пішли в ТЦ купити якийсь одяг на перший час, бо вони мало собою встигли взяти, бо спішили. І ми щось йдемо там по магазину, і я такий: «Па, диви, яка рубашка! По мірі!» «Та не хочу мірити, якась не хочу мірити, не буду я мірити». «Та по мірі, па, та прикольно, я потримаю куртку, давай, щоб в роздівалку не йти, прямо все в зеркало, та по мірі, одягай, давай». «Ну, ну жених, ма, а ну йди глянь, який, диви!» «Та ні, сильно молодежно якось, так? Па, все нормально, скажи вайб. Ладно, потім розберемося. Але батькам щось купити, ну, майже неможливо, тому що батьки мої такі завжди: «Антон, ти не, нам не треба деньги, тобі деньги нужніє». А це звучить не дуже, типу, ну... Ніби вони вірять в мою кар'єру, розумієте? Вже зібрав Палац України: «Антон, ну тобі денежки там нужны, понятно, ти там не траться». Ми їхали в епіцентр поїхали купити якісь речі для ванни, бо ванна, де ми орендуємо квартиру, вона там пуста якась була. Я кажу мамі: «Ну все, давай купимо все, хоча б коврик». Вона каже: «Скільки він коштує?» «Ого, 300 гривень! То ні, я краще футболку постілю». І тато: «Мені, мені в чому ходить, Вера? Ну серйозно, всі мої футболки». Приходжу, батя ходить в коврику по квартирі. «Так а що? Понастилали».
Я іноді кидав мамі гроші на карту, щоб вона перший час в Києві себе почувала, вона дуже переживає за кошти. Я їй кидав на карточку, щоб вона просто була спокійна, що якась фінансова подушка. Я приходжу до неї в гості і бачу в неї якісь речі, типу вона купує в секонд-хенді. Що прикольно, я дуже радію, бо це, ну, я люблю секонд-хенди насправді, але трошки це іронічно, бо коли купляв собі речі колись там я, мені мама казала: «Антон, це що, секонд-хенда?» «Антон, що не розумієш? Там же енергетика негативна, ти не розумієш? Енергія, темна матерія окружає тебе». Тут приходжу я в гості, кажу: «Ма, така прикольна, круто, де ти взяла?» «Ой, це я в секонд-хенді купила». Я кажу: «Та ти що, ма, ти не відчуваєш негативну енергію, яка оточує тебе?» Вона каже: «Ні-ні, все хорошо, це Хумана». Кажу: «Хумана – це якийсь Константин в світі темної енергії? Що це взагалі таке?» Я питаю: «А чому ти купуєш речі в секонд-хенді? Я ж кидаю іноді кошти на карту, можна купити собі все, кудись піти, там щось нове». І вона каже: «Ну, Антон, у нас же безвихідне положення, ти розумієш, ну, денег нет, безвихідне, мені, ну, все уходить». Я такий: «Ну да, да. А дай мені свій телефон, я тобі поставлю, ти ж хотіла Меларінг, правда, дай телефон». Я беру її телефон, заходжу в Приватбанк, бо я знаю, як зайти. На карту кидаю кошти, і там 50 тисяч гривень. Я кажу: «Ма, безвихідне положення? А це що?» І мама каже геніальну фразу, мама каже: «Антончик, так это ми тобі відкладаємо». «Ма, це мої бабки. І відкладаєш мені мої бабки. Це дуже... Ма, ну чому? Ну, будь ласка, це дуже дивно виглядає. Ніби я якийсь суддя, ти моя фірма прокладка. Ну на що ти це? Зараз бігус приїде, почнеться. Ну на що?» Кажу: «Чому ти не витрачаєш ці кошти?» Вона каже: «Антон, ну мало лі що». Я кажу: «Ма, так уже мало лі що, уже... Ви біженці, переселенці під час війни, ну що?» Мене це бісить, тому що через них я теж таким став. Я теж так люблю економити, що це мене, ну, це якесь підсвідоме збудження, розумієте? Коли я купую якусь річ на 7 гривень дешевше, я такий: «Да, я переміг продавця, я обіграв його в цю партію з економії. Він хотів мені продати отак, а я купив отак і переміг весь капіталізм в цьому світі». Обожнюю економію. Дівчата, мій афродизіак – це запах секонд-хенда. Якщо що, просто вдягаєтеся секонд-хенда, я такий: «О, ну вона розбирається». Я бачив дівчину...